У Києві осінні шкільні канікули розпочнуться 30 жовтня, з понеділка, 30 жовтня, у Києві розпочнуться осінні шкільні канікули. Про це повідомила Київська міська державна адміністрація у Фейсбук. Зазначається, що школярі відпочиватимуть протягом тижня до 6 листопада. Нагадаємо, 28 вересня в Україні вступив в силу закон про освіту. Відповідно до якого мовою освітнього процесу в навчальних закладах є українська мова, у середній школі для національних меншин плавно вводиться українська як мова викладання за матеріалами сайту ньюс.